Schönen guten Abend, meine sehr geehrten Damen und Herren. Вечір, пані та панове. Bitte entschuldigen Sie die Verzögerung. Wir hatten zu Beginn noch technische Probleme, die wir jetzt aber lösen konnten. Пробачте, будь ласка, за те, що ми почали трохи пізніше. У нас були деякі технічні проблеми. Mein Name ist Michael Karcher-Meyer. Ich bin Referent im Ministerium für Kultus, Jugend und Sport Baden-Württemberg und ich heiße Sie sehr herzlich willkommen zu unserer heutigen Veranstaltung. Мене зовуть Мішель Кашна-Майя, і я референт у Міністерстві культури, спорту та молоді. Mit mir ist Frau Puschkutze. Sie wird das, was ich auf Deutsch sage, jeweils übersetzen. Також фрау Пушкуце, я назву мене так, буде перекладати усе те, що я сказав. Kultusministerin Theresa Schopper eröffnet die heutige digitale Elterninfo-Veranstaltung für neu zugewanderte Familien mit einem kurzen Grußwort, das wir Ihnen jetzt zeigen werden. Міністр культури Тереза Шопа відкриє сьогоднішній захід своєю привітальною реччю. Шановні пані та панове, дорогі батьки, а також дорогі учениці та учні, вітаю вас на сьогоднішньому інформаційному заході. Ми запланували цей захід, щоб підтримати вас, щойно емігрованих людей у Баден-Вюртемберг, щоб ви якомога краще освоїлись в нашій землі. Багато хто з вас пройшли довгий, важкий шлях. Деякі тікали від війни та переслідувань і пережили жахливі речі. Але навіть без такого тягаря новий початок у чужій країні завжди пов'язаний з багатьма питаннями та великими викликами, не зная того, що очікує на вас тут. Як міністр освіти, я відповідаю за школи та освіту молоді тут, у землі Баден-Вюртемберг. І для мене особисто дуже важливо, щоб ми якнайкраще підтримували та супроводжували вас як сім'ї, а особливо ваших дітей у цьому новому початку. Вам, як батькам, звичайно, дуже важливо, щоб ваші діти мали найкращі можливості для навчання. Тому що сьогодні освіта є ключем до успішного життя майже скрізь у світі, для участі в суспільстві, а також для професійного успіху в майбутньому. Ось чому ми хочемо повідомити вам сьогодні особливо про те, як функціонує наша шкільна система в Баден-Вюртемберзі, які є шляхи та можливості у нас, щоб ваші діти могли отримати успішну освітню кваліфікацію. Наша мета – щоб усі молоді люди нашої країни були успішними в школі. Тому для новоприбулих дітей і молоді особливо важливо, щоб вони спочатку добре вивчили тут німецьку мову, якщо вони її ще не знають, так як деякі з них її знають. Також до нас приїжджають іноземці, яким не потрібно вчити нову мову. Але саме тому ми нещодавно розширили наші пропозиції щодо підтримки навчання мови і, залежно від їхніх потреб, пропонуємо дітям та молоді в школі різні можливості вивчати німецьку мову як на окремих мовних курсах, так і в звичайних класах. Для нас також дуже важлива хороша співпраця між школою та батьками. Ми розглядаємо шкільну освіту як своєрідне освітнє та виховне партнерство, у якому обидві сторони об'єднуються, щоб довести дітей до успішного свідоцтва про закінчення школи. Тому наше послання до вас, дорогі батьки, ви нам потрібні. І ми щиро просимо вас активно та відкрито працювати зі своєю школою в інтересах ваших дітей. Сьогоднішня подія також має цьому посприяти. Разом із фондом батьків ми зібрали багато інформації про нашу шкільну систему та переклали на різні мови. Більше інформації про це ви отримаєте на наступних лекціях. Я бажаю вам успіхів у цьому заході та сподіваюся, що ви отримаєте багато корисної інформації, щоб школа та батьки могли працювати разом якомога конструктивніше. Я хотіла б подякувати всім, хто брав участь та посприяли до успіху цього заходу, а також бажаю присутнім ученицям та учням успіху, удачі та всього найкращого на вашому подальшому шляху. Дуже дякую, бажаю успіху!
soweit Ministerin Theresa Schopper. Wir möchten Це було привітання міністра Тереза Шопа. Wir möchten nun gerne mit dem Vortrag starten für die Personen, welche die Präsentation in der deutschen Sprache mitverfolgen möchten. Befindet sich im Chat ein Link, welcher zu der entsprechenden Präsentation führt. Jetzt eingeblendet. Якщо хто-небудь із вас хоче послухати цю лекцію, яку ми будемо презентувати на німецькій мові, то у чаті є ссылка на німецьку мову, на лекцію на німецькій мові. Was erwartet Sie nun im folgenden Vortrag? Ausgehend von einem ersten groben Überblick über das Schulsystem in Baden-Württemberg. Punkt 1 der Folie. Що чекає на вас у ході сьогоднішньої лекції? По-перше, це огляд на шкільну систему у Бадені-Вюртемберзі. Möchten wir Ihnen die wichtigsten Schularten vorstellen, Grundschule und die weiterführenden Schulen? Punkt 2. У другому пункті ми презентуємо вам основні школи, які існують у нас у Німеччині, у Баден-Вюртемберзі. Усього їх три. Um dann die verschiedenen Wege zu einem qualifizierten Beruf aufzuzeigen. Punkt 3. Тоді у третьому пункті ми розповімо вам про шляхи до професіональної кваліфікації. Wichtig ist, wir bieten in Baden-Württemberg viele verschiedene Schularten und auch eine hohe Durchlässigkeit zwischen diesen Schularten an. Що являється дуже важливим, це те, що ми пропонуємо кілька школ, не одну школу, а багато шкіл, і між ними завжди є зв'язок. Damit haben wir viele unterschiedliche Möglichkeiten, einen Bildungsabschluss zu erlangen. Und außerdem gibt es viele erfolgreiche Wege zu einem Beruf. Тому що різними шляхами ви можете отримати один і той же атестат і тоді перейти до отримування чи надбання висококваліфікаційної професії. Auf der nächsten Folie sehen Sie einen Überblick über das Schulsystem in Baden-Württemberg, das sich in drei Bereiche gliedert. На цьому листі ви бачите огляд шкільної системи, яка розділена на три частини. Die Grundschule mit den Klassen 1 bis 4. Початкова школа з 1 по 4 клас. Die weiterführende Schule ab Klasse 5 bis Klasse 9, 10, 12 oder 13. Тоді подальше навчання з 5 класа, 7, 10 або 13. Und daran anschließend die duale oder die schulische berufliche Ausbildung oder der Besuch einer Hochschule. І тоді так називаємо дуальне навчання у професійному училищі або доступ до вищого навчального закладу. Als weiterführende Schulen ab Klasse 5 kann Ihr Kind entweder eine Hauptwerkrealschule, eine Realschule, eine Gemeinschaftsschule oder ein Gymnasium besuchen. Після 5 класу ваша дитина може вибрати, може піти, краще сказати, я назову на початок на німецькій мові, у Hauptschule, це основна школа, яка дає неповну середню освіту, або Realschule, де ваша дитина надбає середню освіту, повну середню освіту, і або громадська школа, на німецькій мові це Gemeinschaftsschule, або у гімназію. Für alle diese Schularten gibt es für Schülerinnen und Schüler mit Behinderung über die sogenannten sonderpädagogischen Bildungs- und Beratungszentren ein vergleichbares spezifisches Angebot.
Також для дітей, з якою-небудь інвалідністю, усі ці школи дають можливість надбати той самий атестат і у спеціалізованих консультативно-педагогічних центрах виховання. Alle Kinder besuchen zunächst die Grundschule von der Klasse 1 bis zur Klasse 4. In Klasse 4 entscheiden dann die Eltern, welche weiterführende Schule ab Klasse 5 für ihr Kind am besten passt. Усі діти повинні ходити у початкову школу з 1 по 4 клас, і після цього їхні батьки вирішують, до якої школи піде дитина. Und auch im dritten Bereich gibt es sehr viele unterschiedliche Möglichkeiten, wie junge Menschen zu weiteren Schulabschlüssen oder Berufsabschlüssen kommen können. А також у третьому пункті є багато можливостей прийти до вищого навчального закладу, щоб пройти вище навчання. Damit kommen wir zur nächsten Folie. Тоді ми перейдемо до другого листка. Ihr Kind kann ab dem ersten Lebensjahr eine Kindertagesstätte besuchen. Dort lernen die Kinder schon vieles, was sie dann auch gut auf die Schule vorbereitet. Ваші діти можуть іти, коли їм буде один рік, з першого року можуть іти до дитячого садка, по-німецьки це називається кіта, де вони придбають основні знання до підготовки до школи. Die Schulzeit beginnt in der Regel im Alter von 6 Jahren mit dem Besuch der Grundschule. Тоді у віку у шестирічному віку вони йдуть у перший клас, у звичайний клас початкової школи. Wenn Ihr Kind in der Grundschule noch nicht oder noch nicht gut Deutsch spricht, kann es zunächst eine Vorbereitungsklasse, sogenannte VKL, in der Grundschule besuchen. Hier steht der Erwerb der deutschen Sprache im Vordergrund. Якщо ваша дитина ще не може гарно розмовляти на німецькій мові, то вона піде до так званого підготовчого класу, який по-німецьки називається VKL, на українській мові я також його перевела як VKL. Integriert in den Besuch der VKL können die Kinder bereits stundenweise den Unterricht in einer Regelklasse besuchen. Після того, як ваші діти пройшли підготовку у підготовчому класу, вони можуть ходити до початкової школи, але не кожен день, а кілька годин за день. In manchen Fällen besuchen die Kinder auch direkt eine Regelklasse und erhalten über Sprachförderkurse eine zusätzliche Sprachförderung. Іноді діти йдуть одразу ж у звичайний клас, але паралельно вони готуються до придбання німецької мови у віддільних класах, у окремих класах. Aufgrund des Kriegs in der Ukraine haben die Schulen in Baden-Württemberg seit März diesen Jahres rund 30.000 zusätzliche Kinder und Jugendliche aufgenommen. Wir unternehmen alles, um Lehrkräfte für die zusätzlich notwendigen VKL-Klassen zu finden. Gelingt allerdings leider nicht immer. Das heißt, an manchen Schulen haben wir deshalb Engpässe im Unterricht. З початку війни, з березня цього року, земля Баден-Вюртемберг прийняла тисячі дітей,
яким потрібно навчання у підготовчих класах, щоб вивчити німецьку мову, і не тільки у підготовчих класах. Тому ми рекрутували багато вчителей, але іноді трохи їх не вистачає. In der Grundschule stehen die Fächer Deutsch und Mathematik im Vordergrund. Die Kinder sollen die Basiskompetenzen in Schreiben und Lesen sowie im Rechnen erlernen. У звичайної школи, у звичайному класі початкової школи діти надбають такі знання, як математика, базова математика. Вони вчать писати та читати, а також рахувати. Nach der vierten Klasse wechseln die Kinder dann auf eine weiterführende Schule. Zur nächsten Folie. Після початкової школи діти йдуть до інших шкіл, щоб придбати подальшу освіту. Kurz darauf eingehen, welche Überlegungen unterstützen Sie als Eltern oder Sorgeberechtigte bei der Schulwahl? Was ist bei der Anmeldung an der weiterführenden Schule zu beachten? Далі я розкажу вам, що про що ви як батьки повинні міркувати, коли ви віддаєте дитину яку-небудь школу, і що треба враховувати. Wichtig auch hier mit der betroffenen Schulwahl ist keinesfalls der bereits der gesamte Bildungsweg vorgezeichnet, sondern es steht Ihnen auch später noch eine Vielzahl an Übergangs- und Anschlussmöglichkeiten offen den Kindern, sodass also wirklich alle Wege auch später noch Ihrem Kind offen stehen. Коли ви вибираєте школу, до якої піде пізніше дитина, то тут вам потрібно також враховувати, що є різні шляхи для того, щоб придбати гарну кваліфіковану професію до дитини, а не один шлях. Wie läuft nun der Übergang von der Klasse 4 in die Klasse 5 der weiterführenden Schule ab? Das sehen Sie dann auf der nächsten Folie. На другому листі ви бачите, по якому розкладу треба зареєструватися до іншої школи, до школи подальшого навчання. Im Herbst findet für die Eltern der vierten Klasse ein Informationsabend statt. Dort nehmen die weiterführenden Schulen aus dem Umfeld der Grundschule teil und stellen ihre jeweilige Schule vor. Осінню проходить інформаційний вечір між початковою та загальноосвітніми школами, де загальноосвітні школи презентують свої програми. Die Grundschulen erstellen dann eine Empfehlung für das Kind oder für die Kinder der vierten Klasse anhand der Fragen, welche Schule passt zu den Fähigkeiten und Interessen des Kindes. Тоді початкові школи складають рекомендації для того, щоб можна було врахувати, які здібності має ваша дитина для того, щоб послати її у нужну школу. Im Dezember oder Januar erhalten die Eltern dann auch noch eine intensive Beratung durch die Klassenlehrkraft ihres Kindes. З грудня по січень батьки отримують підсилене консультування батьків вчителями початкових класів. Mit dem Zeugnis zum Halbjahr im Februar erhalten die Eltern dann die Grundschulempfehlung. І тоді під кінець навчального року до лютого батьки отримують первічну довідку з рекомендацією до з початкової школи до інших школ. Und es ist sehr empfehlenswert, die Schule für ihr Kind anhand dieser Grundschulempfehlung auszuwählen.
А також потрібно вибирати школу для вашої дитини, враховуючи оцю первічну довідку чи рекомендацію з початкової школи. Und bis März erfolgt dann die Anmeldung durch die Eltern an der ausgewählten weiterführenden Schule. З березня ви можете зареєструвати вашу дитину до школи для послідуючого навчання. Auf der folgenden Folie haben wir ein paar Leitfragen zusammengestellt, die Ihnen oder ein paar Hinweise gegeben, woran Sie sich bei der Schulwahl orientieren können. Zum Beispiel an der Frage, welche Stärken oder Schwächen hat mein Kind, welche Interessen, Talente oder Begabungen. На цьому листі ми вам написали, про що треба міркувати до того, як ви віддасте дитину до якої-небудь школи, що треба враховувати. Треба враховувати талант дитини чи багато талантів, якщо вона є, її здібності. Wie gut kann sich mein Kind konzentrieren? Wie belastbar ist mein Kind, sowohl körperlich als auch seelisch? Und wie geht das Kind auch mit Misserfolgen um? Тоді, як гарно може ваша дитина концентруватися на уроці, яка у неї витривалість, чи вона може багато навантажень витримати. І останнє, das letzte habe ich, Entschuldigung, jetzt nicht. Die Frage, wie sehr ein Kind auch mit Misserfolgen. А також, яка реакція у вашої дитини на який-небудь неуспіх? Nachdem der Entscheidungsprozess abgeschlossen ist, steht die Anmeldung des Kindes an der weiterführenden Schule an. Після того, як ви прийняли рішення, то ви повинні зареєструвати вашу дитину до школи, де вона буде навчатися подальше. Da haben wir Ihnen auf dieser Folie auch aufgelistet, was da für Dokumente für die Anmeldung nötig ist. Der Pass oder ein anderer Identitätsnachweis des Kindes, die Bestätigung der Grundschule über den Schulbesuch, die Grundschulempfehlung und die Bestätigung der Grundschule über ein Informations- und Beratungsgespräch. На цій фолії ми вам написали, що потрібно мати для реєстрації вашої дитини до подальшого навчання. Треба який-небудь документ, паспорт чи інший документ, який посвідчує особу дитини, а також рекомендацію з початкової школи, а також підтвердження чи справку з початкової школи про те, що ви пройшли інформаційно-консультативну розмову з вчителями. Damit kommen wir dann zu den weiterführenden Schulen und auf dem nächsten Schaubild haben Sie, können Sie sehen, einen Überblick über die jeweiligen Schulen und die jeweiligen Abschlüsse. А зараз ми вам запропонуємо огляд на подальше навчання у інших школах після початкової школи. Es gibt die Hauptwerkrealschule, die Realschule, die Gemeinschaftsschule und das allgemeinbildende Gymnasium. Існують такі види шкіл, як Gemeinschaftsschule, Realschule, Werk Realschule, а також Gymnasium. In allen diesen weiterführenden Schulen kann Ihr Kind einen Hauptschulabschluss ablegen, ebenso in allen einen mittleren Bildungsabschluss, entweder den Realschulabschluss oder den Werkrealschulabschluss. У усіх цих школах ваша дитина може придбати середню освіту або загальну середню освіту, або з яким-небудь професійним профілем. Nach dem Erwerb eines mittleren Bildungsabschlusses besuchen viele Schülerinnen und Schüler in Baden-Württemberg eine berufliche Schule.
Dort kann über ein berufliches Gymnasium oder ein Berufskolleg die allgemeine hochschulreife Reife, also das Abitur bzw. die Fachhochschulreife erlangt werden. Після цього ваша дитина може надбати освіту, яка її приведе до вищої освіти. Вона може пройти подальше шкільне професійне навчання у Berufsschule, це як технікум на Україні, або пройти навчання у коледжі, це колег, або піти в гімназію, щоб придбати закінчену середню освіту, і тоді вона може вирішувати, чи вона хоче взяти вищу середню освіту, яка дає їй можливість вступ до вищого навчального закладу. Auch über den Besuch der Oberstufe einer Gemeinschaftsschule oder des allgemeinbildenden Gymnasiums können entweder das Abitur oder die Fachhochschulreife erworben werden. Також через загальну гімназію, чи якщо ваша дитина піде у якусь спеціальну гімназію, вона також може отримати вищу освіту, це не вища освіта, але підготовку до вищої освіти, яка дає надає можливості до вступу до вищого навчального закладу. Im Anschluss an die weiterführenden Schulen kann eine berufliche Schule besucht werden. Die beruflichen Schulen bieten auch alle Abschlüsse an, also Hauptschulabschluss, den mittleren Bildungsabschluss oder das Abitur bzw. Fachhochschulreife. Зокрема, цього ваша дитина може прийти до професійної навчальної школи, це Berufsschule. Називається це професійно-технічний ліцей, де вона може також надбати загальну середню освіту чи спеціальну середню освіту, орієнтовану на професію. Nach diesem Überblick wollen wir Ihnen jetzt die einzelnen weiterführenden Schularten in Kürze vorstellen. Після цього ми хочемо вам запропонувати презентацію інших шкіл, але трошки обширніше. Die Hauptwerkrealschule vermittelt eine grundlegende allgemeine Bildung und orientiert sich insbesondere an lebensnahen Sachverhalten und Aufgabenstellungen. Das heißt, sie fördert auch im besonderen Maße praktische Begabungen. Werkrealschule, вона надає, у цій школі надаються базова загальна освіта, а також основи професійного навчання. Це відзначає, що ваша дитина познає трохи ближче професійний світ. Ein stark berufsbezogenes Profil sowie eine intensive berufliche Orientierung ab Klasse 5 ermöglichen jeder Schülerin, jedem Schüler einen optimalen Einstieg in eine Berufsausbildung bzw. dann in eine berufliche Schule. Ознайомлення у цій школі після п'ятого класу з однією із професій дає можливість вашої дитині придбати гарну кваліфікацію у обраної професії. Als Fremdsprache wird in der Regel Englisch unterrichtet. In der Nähe zu Frankreich anstelle von Englisch Französisch. Як іноземна мова, пропонується англійська мова, а недалеко від границі з Францією пропонується також і французька мова. Nach Klasse 9 oder 10 kann der Hauptschulabschluss abgelegt werden, nach Klasse 10 auch der Werkrealschulabschluss als mittlerer Bildungsabschluss.
Після 9 або 10 класу дитина одержує атестат про неповню середню освіту, це Hauptschulabschluss, а після 10 вона отримує атестат про закінчення середньої освіти. Це після 10 класу це повна закінчена середня освіта. Kommen wir zur Realschule. Die Realschule vermittelt vorrangig eine erweiterte allgemeine, aber auch eine grundlegende Bildung. Тоді ми перейдемо до реальшули. На українській мові це була б реальна школа, якщо ми переведемо слово в слово. Там надається розширена загальна освіта. Base для професійного навчання. Auch die Realschule bereitet ihre Schülerinnen und Schüler auf einen gelingenden Übergang in eine Berufsausbildung vor. Es können im Anschluss aber auch die Bildungsangebote der beruflichen Schulen sowie der beruflichen Gymnasien besucht werden. Що лежить в основі для шкільної освіти освіті у реальшколи, це надбання професійної кваліфікації, яку ваша дитина зможе розширити, якщо вона піде вчитися далі. Також вона може придбати вищу освіту у тій професії, яку вона вибрала. Als Fremdsprache wird an der Realschule Englisch unterrichtet. Ab Klasse 6 kann freiwillig Französisch als zweite Fremdsprache gewählt werden. З 6 класу ваша дитина отримує можливість вивчити англійську мову як іноземну мову, і з 6 класу вона також може вибрати іншу іноземну мову французьку. Vorrangiges Ziel der Realschule ist es, die Schülerinnen und Schüler am Ende von Klasse 10 zum Realschulabschluss als mittleren Bildungsabschluss zu führen. Sie bietet aber auch die Möglichkeit, am Ende von Klasse 9 den Hauptschulabschluss zu erwerben. Окей. Вона реальшкола, ціль її це, щоб дитина після 9 класу отримала атестат про неповну середню освіту, а після 10-ї це атестат про закінчення середньої, про надбання середньої освіти або закінчення середньої школи. Вона називається Mittlere Bildungsabschluss. Damit kommen wir zur Gemeinschaftsschule. Тоді перейдемо до громадської школи. Вона називається по-німецьки Gemeinschaftsschule. An der Gemeinschaftsschule kann in unterschiedlichen Fächern auf unterschiedlichen Niveaustufen gelernt werden. Das erweiterte Niveau, das zum Abitur führt, das mittlere Niveau, das zum Realschulabschluss führt und das grundlegende Niveau, das zum Hauptschulabschluss führt. Тут ваша у цій школі ваша дитина може надбати різні види атестатів. Вона може надбати атестат про закінчення середньої освіти, атестат про середню неповну освіту, а також є можливість надбати підготовчу вищу освіту у гімназії, якщо ваша дитина здасть іспити на абітур. По-німецьки вона називається абітур. Die Entscheidung über den angestrebten Schulabschluss fällt in der Gemeinschaftsschule erst spät, nämlich in Klasse 8 bzw. Klasse 9. Про те, який шлях вибере ваша дитина з вашою допомогою, ви вирішуєте у 8 чи у 9 класі. Der Unterricht findet also in Lerngruppen statt, in denen Schülerinnen und Schüler unterschiedlicher Leistungsstärken überwiegend gemeinsam lernen.
Існують різні рівні у різних класах, але учні навчаються усі разом, нероздільно. Die Schülerinnen und Schüler werden dabei von Lerncoaches auch begleitet. Im Übrigen gibt es kein Sitzenbleiben. Також пропонується коучинг у цих школах для дитин, для того, щоб ніяка дитина не осталася у одному і тому же класі на другий рік. Als Fremdsprache wird in der Gemeinschaftsschule Englisch ab Klasse 5 unterrichtet. Daneben kann ab Klasse 6 Französisch als zweite Fremdsprache gewählt werden und an manchen Schulen Spanisch als Profilfach, als dritte Fremdsprache. З п'ятого класу діти починають вивчати англійську мову. Тоді з шостого класу вони отримують вибір, яку мову вивчати, це, як правило, французька мова. І тоді у них іще є вибір вивчати третю іноземну мову, як правило, це іспанська мова. An der Gemeinschaftsschule sind alle Abschlüsse möglich. Nach Klasse 9 oder 10 der Hauptschulabschluss, nach Klasse 10 der Realschulabschluss als mittlerer Bildungsabschluss oder nach Klasse 13 das Abitur, entweder an der Oberstufe einer Gemeinschaftsschule, sofern vorhanden, oder an einem anderen Gymnasium. Okay. Які атестати може отримати ваша дитина? Вона може отримати усі атестати у громадській школі, починає з атестата про неповну середню освіту, Hauptschulabschluss, або атестат про середню освіту, це Realschulabschluss, а також атестат про закінчення гімназії, це також повна середня освіта. Але якщо є гімназії, які пропонують також вищий рівень, який готує до вищого навчального закладу, якщо яка-небудь гімназія не пропонує такий рівень, то ви можете зареєструватися до цього рівня у іншій гімназії. Damit kommen wir zum allgemeinbildenden Gymnasium. Das Gymnasium vermittelt eine breite und vertiefte Allgemeinbildung. Die Ausbildung erfolgt in mehreren Sprachen, in Natur- und Geisteswissenschaften, in Musik- und künstlerischen Fächern. Тоді ми зараз перейдемо до загальної гімназії чи гімназії загального профілю. Там надається поглиблена загальна освіта, а також там пропонується навчання різним іноземним мовам, а також природним та гуманітарним наукам. Пропонується також музичне навчання і навчання мистецтву. Und es führt in 8 Jahren zum Abitur und vermittelt dabei ein qualifiziertes Fundament an Wissen, Werten, Kompetenzen und steht für Leistung und hohe Fachlichkeit. Так. Після восьмого класу ваша дитина піде до отримання абітури, це вищий атестат, можна сказати. Коли вона отримає цей атестат, вона надбає також дуже гарну базу, як наукову базу, так і кваліфікаційну базу для отримання професії якої-небудь. In Klasse 5 beginnt die erste Fremdsprache, das ist in der Regel Englisch. In Klasse 6 dann beginnt der Unterricht in der zweiten Fremdsprache, zum Beispiel Französisch oder Latein. Mhm.
Також іноземні мови трошки відрізнюються від інших школ після 5 класу. Пробачте, у 5 класі дитина починає вивчати англійську мову, з 6 класу вона може вибрати французьку мову або латинську мову. Im Laufe der Schulzeit am Gymnasium erwerben die Kinder und Jugendlichen dann damit Grundlagen, die über die einzelnen Fächer hinausgehen, hin zu Fähigkeiten, zum Beispiel fächerübergreifendes, eigenständiges Lernen, selbstständiges und projektorientiertes Lernen. У останніх класах гімназії учні учаться працювати самостійно, а також над різними проєктами на базі того, що вони вивчили. Das Gymnasium bereitet die Schülerinnen und Schüler auf ein Hochschulstudium vor. Es kann aber auch eine qualifizierte Berufsausbildung begonnen werden. Das Abitur wird in der Regel nach 12 Jahren, also in Klasse 12, erworben. Der найвищий рівень гімназії веде до кваліфікаційної професії, до надбання кваліфікаційної професії де-небудь у вищому навчальному закладі. Як правило, навчання у гімназії триває 12 років. Damit kommen wir zur nächsten Folie. Sonderpädagogische Beratung, Unterstützung und Bildung. Das zielt auf die Schülerinnen und Schüler mit Behinderungen oder chronischen Erkrankungen. Зараз ми перейдемо до особливої педагогіки та підтримки в освіті. Оці школи предназначені для дітей, у яких є які-небудь відклонення або інвалідність, а також для хронічно хворих дітей. Inklusive Bildungsangebote sind in der Grundschule und in den weiterführenden Schulen möglich. Hierfür erhalten die Schulen Unterstützung durch den sonderpädagogischen Dienst. У цієї школі діти надбають у службі особливої освіти різні консультації. У цій школі консультації проводяться викладачами, які мають освіту по праці з особливими дітьми. Reicht diese Unterstützung, diese sonderpädagogische Unterstützung aber nicht aus, so kann auf Antrag der Eltern oder der Schule geprüft werden, ob darüber hinaus ein Anspruch auf ein sonderpädagogisches Bildungsangebot vorliegt. Якщо такі консультації викладачами не мають багатого успіху, то батьки можуть подати заяву на те, щоб дитина отримала ексклюзивну освітню пропозицію. Wird ein Anspruch auf ein sonderpädagogisches Bildungsangebot festgestellt, so wählen die Eltern zwischen einem Bildungsangebot an einem SBBZ, so wie es hier auf der Folie auch abgebildet ist, einer kooperativen Organisationsform oder einem inklusiven Bildungsangebot aus. І якщо батькам розрішать піти у цю спеціалізовану школу, то вони можуть віддати їхню дитину у центр спеціальної освіти та консультування. Це називається СББЦ, і там працюють викладачі кооперативно. Für Schülerinnen und Schüler mit Behinderung stehen alle Abschlüsse der weiterführenden Schulen auch zur Verfügung. Zusätzlich gibt es spezifische Abschlüsse noch in den Förderschwerpunkten Lernen und geistige Entwicklung.
У цих школах чи у спеціальних центрах діти можуть отримати усі атестати загальноосвітніх шкіл, а також атестати щодо підтримки при навчанні на інтелектуальному розвитку. Und damit kommen wir nun zum dritten Bereich, nämlich den Wegen zu einem qualifizierten Beruf. І тоді ми переходимо до останньої ступені, це шляхи до професійної кваліфікації. Und auf dieser Folie zunächst zu sehen, der Weg über ein Studium bzw. über eine Hochschule. На початок ви бачите на цій фолії це освіта через вищий освітній заклад або університет. Mit dem rechten Balken wird dargestellt der direkte Weg über ein allgemeinbildendes Gymnasium oder eine Gemeinschaftsschule mit Oberstufe zum Abitur und damit dann auch zum Studium. Справа, ви бачите, квадрат, у якому написано загальна освітня гімназія, allgemeinbildendes Gymnasium, це шлях до вищого освітнього закладу, але також інші заклади пропонують той самий шлях через професійно-технічний ліцей або через Berufskolleg. Професійний коледж. Wichtig im Bildungssystem in Baden-Württemberg ist aber auch der Weg, der mit den zwei linken Balken gezeigt wird, nämlich über einen mittleren Schulabschluss und dann den weiteren Schulbesuch an einer beruflichen Schule, zum Beispiel über ein Berufskolleg oder ein berufliches Gymnasium, darüber die Hochschulzugangsberechtigung zu erwerben. На що потрібно звернути свою увагу у землі Баден-Вюртемберг? Існує кілька шляхів щодо надбання вищої професійної кваліфікації. Це через атестат про закінчення середньої школи. Після отримання цього атестату дитина може піти до професійно-технічного ліцею. Це berufliches Gymnasium, а також до професійного коледжу на німецькому, це Berufskolleg. І усі ці шляхи ведуть також до можливості поступити в університет чи вищий освітній заклад і надбати професію. Ein weiterer sehr wichtiger Weg in Deutschland, nächste Folie bitte, zu einem qualifizierten Beruf führt über die duale Ausbildung oder eine schulische Berufsausbildung. А також треба звернути свою увагу на іншу форму освіти. Вона називається дуальна освіта, яка також веде до надбання кваліфікованої професії. Eine duale Berufsausbildung kann direkt im Anschluss an einen Besuch der weiterführenden Schule begonnen werden, was wir vorher gehört haben, Hauptwerk, Realschule, Realschule, Gemeinschaftsschule oder Gymnasium. Після дуальної освіти дитина також може піти навчатися до іншої школи, про що ми тільки що чули, це чи реальна школа, чи Berufskolleg, чи Berufsoberschule. Це професійно-технічний ліцей. Und die zentrale Idee dieser dualen Berufsausbildung ist die enge Verknüpfung der beiden Lernorte Betrieb und Berufsschule. З якою метою навчаються учні у цій школі для того, щоб мати представлення як про професіональне життя, так і про освіту, яка там може бути надбана.
Vergleichbar dazu sind rein schulische Berufsausbildungen hier im rechten Balken dargestellt, zum Beispiel im Bereich der Sozialpädagogik oder der Pflegeberufe. Наприклад, ви бачите також у правій колонці, до якої професії дитина може надбати яку-небудь определену професію, таку як, наприклад, в соціальній педагогіці чи у галузі догляду. Wenn sich die jungen Leute dann nach ihrer Berufsausbildung weiterqualifizieren möchten, dann gibt es über die beruflichen Schulen hierfür weitere Möglichkeiten. An verschiedenen Fachschulen kann man das Fachwissen vertiefen und erweitern. Meisterschulen, zum Beispiel im Handwerk, bereiten auf die Meisterprüfung vor. Після дуальної освіти та шкільного навчання, як ви бачите, ваша дитина може пройти подальшу освіту у професійно-технічному ліцеї чи професійний коледж, чи в професійно-технічної школи, а також у професійній школі, яка готує мастеров, щоб надбати атестат майстра. Mit dem Abschluss dieser beruflichen Fachschulen erwerben die Absolventinnen und Absolventen eine Hochschulzugangsberechtigung, mit der sie dann das Studium an einer Hochschule beginnen können. Після закінчення оцих трьох школ, які вам я тільки що назвала, ваша дитина отримує можливість піти до вищого навчального закладу, тому що вона вже придбала необхідний атестат, і вона може піти до вищого навчального закладу, щоб надбати кваліфіковану професію. Jetzt haben wir Ihnen einen groben und schnellen Überblick über das Schulsystem in Baden-Württemberg mit seinen vielfältigen Bildungswegen im allgemeinbildenden Bereich und im beruflichen Bereich mit den Abschlussmöglichkeiten gegeben. Таким чином, ми вас ознайомили із шкільною системою. Це, звичайно, було не дуже широко, не широке ознайомлення, але необхідне. Що стосується усіх школ і які атестати можливо отримати у цих школах? Sie haben sicherlich darüber hinaus, und dann zeigen wir Ihnen die nächste Folie bitte, darüber hinaus weiteren Informationsbedarf. Wir wissen, das Schul- und Bildungssystem in Baden-Württemberg ist sehr vielschichtig. А також ми знаємо, що шляхи до отримання кваліфікованої професії, до обучення дуже багато. Тому ми написали вам необхідну інформацію, якщо у вас виникнуть запитання. Und wir möchten Ihnen mit dieser Folie auf ein paar Hinweise, Hilfestellungen im Internet verweisen. Besonders erwähnen an dieser Stelle möchten wir die Angebote der Elternstiftung Baden-Württemberg. Ви бачите на цій фолії кілька силок. Вони були переведені на різні мови, і особливо ми хочемо звернути вашу увагу на батьківський фонд. По-німецьки це називається Elternstiftung у землі Баден-Вюртемберг. Diese Elternstiftung hat umfangreiches Informationsmaterial zum Schulsystem Baden-Württemberg erstellt und in 12 unterschiedliche Sprachen übersetzt. Den Hinweis auf die Internetseite finden Sie jetzt auch im Chat eingestellt. На цих сторінках інтернету була предоставлена широка інформація щодо шкільної системи у землі Баден-Вюртемберг. А ця інформація була перекладена на 13 різних мов. І зараз ви побачите іще одну силку у нашому чаті.
Und auf dieser Seite finden Sie zum Beispiel auch übersetzte Formulare zu Elternabenden an der Schule, zu Elterngesprächen mit Lehrkräften, aber auch Videofilme in der entsprechenden Sprache zum Schulsystem Baden-Württembergs. На цих сторінках ви можете також мати доступ до інформації, не інформації, пробачте, про формуляри щодо батьківських собраній, а також щодо собесідувань з учителями, а також відеоматеріал щодо шкільної системи у землі Баден-Вюртемберг. Auf der nächsten Folie zeigen wir Ihnen auch noch mal ein paar Möglichkeiten, wohin Sie sich mit Ihren individuellen Fragen wenden können. Und ich bitte an dieser Stelle um Verständnis, dass wir jetzt im Rahmen der heutigen Veranstaltung nicht auf einzelne Fragen eingehen können. Aber wir möchten Ihnen gerne die Hinweise geben, an wen Sie sich mit Ihren individuellen Fragen wenden können. Entschuldigung. Ja, okay. А на цій сторінці ми даємо вам також інформацію, якщо у вас виникли запитання, і ми пробачаємося за те, що ми сьогодні не зможемо відповісти на усі запитання, які у вас виникли. На цих сторінках, які ви бачите, ви можете задати ваше запитання, якщо воно у вас є. Wenn Ihr Kind bereits eine Schule besucht, Grundschule oder weiterführende Schule, dann wenden Sie sich als erstes bitte immer an die Lehrkraft Ihres Kindes oder an die Schulleitung der jeweiligen Schule. Якщо ваша дитина вже ходить у школу, то звертайтеся, будь ласка, при виникненні різних запитань до адміністрації вашої школи або до вчителей. Wenn es um die Anmeldung oder Aufnahme in eine Schule geht, dann können Sie sich an das jeweilige zuständige staatliche Schulamt wenden. Das ist die Schulverwaltungsebene, die für den jeweiligen Schulort zuständig ist. Eine Übersicht finden Sie auch im Chat eingestellt, beziehungsweise die Verlinkung zur Internetseite, auf der Sie dann die Übersicht für die Schule, für die Ihr Kind besucht oder an die Sie Ihr Kind anmelden möchten, finden. Якщо ви тільки хочете влаштувати дитину до школи, тоді у цьому разі ви повинні звертатися до державного шкільного офісу, який називається Schulamt по-німецьки, за кожну школу є один Schulamt чи державний шкільний офіс, який відповідає за цю школу. А також ви знайдете ссылку у нашому чаті, яким чином ви можете через який лінк ви можете зв'язатися з цим офісом. Wenn Sie weniger schulbezogene Fragen, sondern Fragen anderer Art haben, dann können Sie sich vor Ort auch an die kommunalen Integrationsbeauftragten wenden. Die Kontaktadressen finden Sie auf der Internetseite des Sozialministeriums, jetzt auch im Chat eingeblendet. Також із різними запитаннями ви можете звернутися до інших контактних персон, до консультантів, які існують у комунах, комунальні консультанти. Ви знайдете інформацію про це на сторінці інтернету Міністерства щодо соціальних справ, а також у чаті. Und mit diesen Hinweisen auf Ansprechpersonen oder Stellen, an die Sie sich wenden können, sind wir jetzt auch an das Ende des Vortrags gelangt. Wir danken Ihnen ganz herzlich für Ihre Teilnahme und für Ihre Aufmerksamkeit und wir hoffen natürlich sehr, dass wir Ihnen mit dieser einen Stunde, mit diesem Vortrag in dieser einen Stunde zumindest einen Überblick über die Möglichkeiten der Beschulung Ihre Kinder in Baden-Württemberg geben konnten.
Тоді наш захід підійшов до кінця, і я надіюся, що ми дали вам можливість огляду на шкільну систему у землі Баден-Вюртемберг, і що ви змогли зрозуміти, які існують шляхи щодо надбання освіти. Für die Zukunft wünschen wir Ihnen und Ihren Kindern alles erdenklich Gute. Ми бажаємо як вам, так і вашим дітям усього найкращого у майбутньому. Und zum Abschluss haben wir noch eine Bitte an Sie, nämlich die Bitte um ein kurzes Feedback. War diese Informationsveranstaltung, die Präsentation für Sie hilfreich? Bitte klicken Sie auf Ja oder Nein. Sie sehen eingeblendet den Link bzw. auch den QR-Code, den Sie nutzen können, um ein kurzes Feedback zu geben. І на під кінець ми прохаємо вас, щоб ви дали нам фідбек, чи ваше розуміння, чи вам сподобався цей інформаційний заклад. Ви бачите тут QR-код або ссылку на інтернеті, ви можете оставити там ваші виклики, відклики. Und damit nochmals herzlichen Dank für Ihre Teilnahme, für Ihre Aufmerksamkeit. Alles Gute und wir wünschen Ihnen noch einen schönen restlichen Abend. І тоді ми дякуємо ще раз за вашу увагу, і ми бажаємо вам гарного вечора.